Вітаю вас! Мене звати Діана, і сьогодні ми публікуємо відео нового формату, в якому я буду розповідати вам цікаві історії про гном. А зараз я розповім вам маленьку таємницю. На каналі Олени Лозової скоро з'явиться новий гном на ім'я Тюльпан. І зараз я прочитаю вам історію, яка з ним трапилась. Жив у глибокому лісі маленький гном на ім'я Тюльпан. Усі гноми зазвичай добували коштовні камені та метали, але Тюльпан відрізнявся від них. Його пристрастю були не коштовності, а квіти. Весь свій день він проводив, доглядаючи за своїми прекрасними тюльпанами. Одного разу, прогулюючи своїм квітником, гном Тюльпан виявив таємничу рослину, квітка якої сяяла яскравим світлом. Він доторкнувся до неї, і через секунду вона засвітилася яскравіше та поділилася своєю магією з сусідніми квітами. Вони почали так само яскраво світитись. Немов у відповідь на його любов до квітів, природа подарувала йому таку магію. Тюльпан скористався цим подарунком і продовжив вирощувати чарівні тюльпани, які випромінювали світло, наповнюючи ліс радістю і даруючи посмішку усім його мешканцям. Але одного разу зла відьма Грімельда побачила цей прекрасний сад і відчула неймовірну заздрість до тюльпана. І вона вирішила викрасти магію гнома, щоб стати наймогутнішою в лісі. Грімельда підкралася до саду тюльпана, коли він був зайнятий роботою в будинку. Вона вирвала чарівну квітку та полетіла на своїй метлі в сусідній темний ліс. Тюльпан помітив її, вибіжав на двір, але було вже запізно. Після цього чарівні тюльпани почали в'янути, і їхнє світло тускніло з кожним днем. Згодом у саду залишилась остання маленька квіточка, яка все ще сяяла. Тюльпан знав, що треба діяти. Він обережно пересадив квітку у горщик, пригорнув до себе і відправився в небезпечну подорож, щоб повернути своєму саду колишню магію. Довго шукав тюльпан свою втрату, і коли прийшов до найтемнішої частини лісу, помітив, що квітка у його руках почала сяяти яскравіше. Вона ніби відчула присутність своєї чарівної сестри. Раптом із-за велетенського дуба вилетіла Грімельда, зістрибнула з мітли та приземлилась прямо перед гномом. Вона тримала чарівну квітку у своїх руках. Тюльпан спробував вихопити вкрадену відьмою квітку, але Грімельда виявилась швидшою за нього. За допомогою своєї магії вона розбила горщик в руках тюльпана, і остання сяюча квітка перетворилась на пил. Гном не вірив своїм очам. Він був у розпачі. Проте його душа була доброю, і він згадав, як сильно він любить свій сад. Він побачив свої щасливі спогади, в яких він турбується про квіти, та як всі інші радіють їхній красі. Раптово чарівна квітка спалахнула яскравим білим сяйвом, і Грімельда випустила її зі своїх рук. Його любов до квітів виявилась настільки щирою та сильною, що вона змогла допомогти чарівній квітці подолати злу відьму. Грімельда не змогла витримати таке яскраве світло, тому що її очі були засліплені. Вона покликала свою мітлу та незграбно полетіла геть. Зла чаклунка була переможена, і над лісом заграла веселка, символізуючи перемогу добра над злом. Тюльпан повернувся додому, де на нього чекали помираючі квіти. Він якомога швидше посадив чарівну квітку на її місце, і усе почало оживати. Тепер він знав, що справжня магія – це щира любов. І він продовжив дбати про свої квіти, роблячи ліс чарівним та красивим. На цьому все. Дякую вам за увагу, а я буду вам дуже вдячна за лайк, вподобайку, підписку, якщо ви ще не підписані.
та до нових зустрічей! Поставте на цьому все. Так. Поставте, будь ласка, лайк, подобайку, Лайк. лайк, подобаєчку. Підпишіться, якщо не підписані, і напишіть, як вам взагалі таке.